Я задумався і зрозумів, що якщо я хочу перемогти, я повинен перемогти сабмішн. Бравліо дуже сильний. Його тілобудова, знаєте, він прям створений для джиу-джитсу. Він має дуже довгі кінцівки, розумієте? Перший раз, коли я змагався проти Бравліо, було в фіналі світу в 2008 році. І тоді я виграв сабмішн. І потім ми зустрілися на IDCC в 2009 році. І тоді вже він переміг теж сабмішн. Це був дуже крутий сабмішн, на який він мене зловив. То я програв тоді фінал. І знав, що я не був готовий до цього. В цьому році. Я знав, що я можу бути краще, але він був. Він був готовий. Він взяв дабл гол тоді. Він був готовий на 100%. Тоді я такий, блін, цей турнір кожні 2 роки, я повинен підготувати себе в кращому вигляді. І щоб отримати це місце, боротись на суперфайті головної події в світі греплінгу, це нелегко. Так, це дуже важко. Зі всіх атлетів всього 2 можуть прийняти в цьому участь кожні 2 роки. І ви розумієте, як це важко. Чи навіть всього 1, тому що 1 чемп завжди є, чекає на того, хто буде наступним. Тому коли я дійшов до цього, я зрозумів, що повинен якомога краще підготуватися. І тоді, в цьому ж році, я прийняв участь на чемпіонаті світу в ГІ. І там я програв Бравліо в півфіналі. Він забрав мою спину, я захищався і навіть вийшов, але було запізно. Він вже взяв 4 бали. І я програв. Це було в півфіналі, і це було дуже важко прийняти цю поразку. Я бачив, що зробив дуже багато помилок. Я був готовий, але зробив дуже багато помилок. Я сказав собі, окей, давай просто підемо далі. І почав готувати себе до суперфайту. І зробив те ж саме. Важко тренувався, важко працював і робив все від себе можливе. Коли я почав готуватися до Бравліо, я зрозумів, що в нього зовсім інша гра. В мене було дуже багато чудових атлетів на кемпі, які дуже сильно мені допомогли. І я пам'ятаю, що я тоді багато працював з Хафою Мендесом. Він працював багато інвертед позицій, які в нього виходять, ну, дуже круто. Такий собі скрембл з гардом. Все те, що в цілому і Бравліо любить робити. Але Бравліо набагато вище за Хафу. Але Хафа набагато швидше. Тому це були дуже круті тренування, знаєте. І я почував себе круто. Я тренувався багато, як ніколи раніше. І я почав думати про те, що якщо я хочу перемогти цю сутичку, я повинен перемогти сабмішеном. План був простий, дуже простий, забрати спину. Я добре розумів, що я можу бути кращим за нього в стійці, я це точно знаю. Тому що я багато дивився і аналізував гру Бравліо, бачив, як він працює. Але я знав при цьому, що він дуже любить гард, розумієте?
Тож я почав нав'язувати свою гру, давав багато тиску на нього, старався пройти в сайд, кидав свою вагу в нього, і потім спробував вкрутитися за спиною, взяв сітбелт. Тут він почав захищатися і піднявся, я схопив його за ногу, і він впав. Десь всередині скремблу я зайшов на чоук. Навіть попри те, що в мене не було обох хуків всередині, і це було воно. Це було дуже, це був дуже крутий досвід. Це був мій перший суперфайт на ADCC, який я взяв. І це було проти самого Браулю Естіма. Розумієте? Чувака, який брав ADCC Double Gold. Тож було дуже круто боротися з ним. Розумієте, я дуже поважаю Браулю. Він просто неймовірна людина. Він дуже приємний чувак і дуже крутий атлет, знаєте. І знаєте, після цієї зустрічі я відчуваю, що це був найкращий греплер в джиу-джитсу. Розумієте? Тому що Брауліо на IDCC в Барселоні він просто розмазав всіх, абсолютно всіх. Навіть мене, знаєте, і так, це був Double Gold проти Double Gold. Це було дуже круто, дуже. Ми боремося до перемоги, ми боремося до сабмішену. Чувак, ми так важко тренуємося. В мене немає сили, я радий, що тренування вже скінчилися, але ми тренуємося дуже важко. І ось це результат всього. Під час IDCC кемпу це час, коли я сфокусований на 100%. Всі ці роки, з 2008 року, і це був рік, коли я востаннє боровся на турнірі в чорних поясах як студент, як атлет. Але після цього, коли я повернувся з ММА в 11 році, я завжди був як тренер. Як студент і як атлет, розумієте? І той факт, що ти повинен вчити, допомагати своїм учням, повинен бути з ними, тренувати їх. Це забирає багато твого часу і енергії, розумієте? Коли я готував себе до IDCC, кожен раз, коли я готувався з 11-го року, я заходив на килим як студент. І робив це кожні 2 роки. Коротше, це час, коли я повністю сфокусований на 100% в тренуваннях, в собі і в результаті. І коли я побачив, що Cyborg переміг абсолютку в 13-му році, я задумався, типу, ну ще одна зустріч, до якої я повинен бути готовий на 100%. Я був дуже впевнений собі, тому що працював максимально сильно, настільки, наскільки я можу. Тому розумів, що з якою проблемою під час зустрічі з Сайборгом я не зустрівся, якщо він почне щось робити мені, чи я почну програвати, я був впевнений, що можу вилізти з цього і все одно перемогти. Неважливо, що саме. Неважливо.